Доброго дня, майбутні колеги. Я Авраменко Ганна Володимирівна, студентка цього прекрасного вузу Київського медичного університету. Трошки розкажу про себе. Я навчалася в Богомольця, але вирішила для себе обрати інтернатуру в Київському медичному університеті в зв'язку з тим, що я побачила для себе масу переваг. Перш за все, що я проходила інтернатуру в приватній клініці, так як наша медицина все-таки рухається до більш приватних закладів. Перевага в тому, найголовніше, як для нас, для студентів, що на інтернатурі до вас відносяться не як для студентів, а як до колег, як до майбутніх лікарів, де ви отримуєте масу практики, бачите дуже багато цікавих випадків. Очна частина в мене була в клініці Медіан, заочна була в шкірно-венерологічному диспансері номер 1, де дуже багато цікавих було випадків. Також нам дозволяли працювати, займатися видаленнями, і, в принципі, я дуже задоволена цією інтернатурою, а найголовніше, я не боюся на майбутнє працювати і виходжу з хорошим багажом знань. Тому я запрошую вас на цю прекрасну інтернатуру, особливо що стосується дерматовенерології. Бажаю вам міцного здоров'я, успіху, наснаги і що у вас все складалося, як ви цього хочете. І найголовніше, щоб ви ніколи не пожалкували про ту сферу діяльності, в яку ви пішли.